что же, дорогие друзья, давайте еще раз облаком привітаем наших прекрасных 9 участниц, которые сегодня змагаються за титул «Студмі з Тернопільщини». Ну, а зараз мы будем с ними знакомиться поближе. Отож, учасниця под номером 1 – Крупка Оля, студентка Тернопільського національного економічного університету. 21 рік, хобі – танці, музика, кіно. Працелюблива, життєрадісна, готова допомагати людям. Обожнює пригоди та драйв. У вільний час захоплюється психологією, шукає гармонію у житті. У майбутньому мріє побачити увесь світ. Крупка Оля, номер 1. Учасниця під номером 2 – Іванна Грицаюк. Перепрошую. Івані 22 роки, студентка 5-го курсу Кременецького обласного гуманітарного педагогічного інституту імені Тараса Шевченка біологічного факультету. Івана мріє про світ, у якому панували б мир, довіра, любов та гармонія людських стосунків. Життєве кредо. Коли знаєш, чого хочеш, то кожна деталь у твоєму житті має значення. Коли знаєш, чого вартий, обираєш найкраще. Коли щось любиш, вчишся цінувати. Тільки те, що цінуєш, приносить тобі справжню насолоду. Давайте ще раз привітаємо учасниця під номером 2 Івана Грицаюк. Учасниця під номером 3 – Марта Євець. Ваші оплески. Марті 19 років, студентка Бережанського агротехнічного інституту. Другий курс – все, що, ну, власне, кре... Власну дурість посковзнуся і через впертість зроблю навпаки.
клянусь Христом. Не можна, так клянуся. До тебе я крестерни і віки. Твоя мала давно вже не маленька. І може навіть в тому є мій гріх, що таємниці всі мої рідненька не ти, а хтось чужий беріг. У тебе, мамо, звісно ж сиві скроні, не таємниця крила під пальтом, не раз за мене серце у долоні, але ріднесенька, клянусь Христом. The world.